Подробиці фестивалю повітряних зміїв обговорили в облдержадміністрації. Тенісистка Леся Цуренко завершила виступи на турнірі в Римі. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В обласній державній адміністрації організатори фестивалю повітряних зміїв зустрілись з представниками всіх служб, що слідкуватимуть за безпекою під час проведення триденного заходу. З організаторів міжнародного фестивалю повітряних зміїв Андрій Нерода каже, очікують 50 тисяч туристів. Вхід на територію буде безкоштовним. Цьогоріч розширили зону кайтингу, передбачили три зони фудкорту. Біля основної сцени фестивалю буде фан-зона, а на пагорбі – зона підвищеного комфорту. Якщо людина заходить в зону підвищеного комфорту або фан-зону, вона проходить металодетектор. Тобто і бізнес бере з собою професійну охорону, яка приватна охорона, яка за цим слідкує. Тобто для нас це безпека глядачів, які безпосередньо біля сцени, для нас це безпека тих, хто на сцені. Охоронятимуть громадський порядок близько 50 правоохоронців від головного управління Нацполіції, а 20 патрульних регулюватимуть дорожній рух. Одне з питань, яке ще потребує вирішення – встановлення тимчасових дорожніх знаків, говорить начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила. Схема організації дорожнього руху з минулого року, ніяких змін не відбудеться. Відповідно до даної схеми буде розташовані дорожні знаки, які будуть на кожному перехресті. І буде встановлено це такі тимчасові додаткові дорожні знаки, які змінюють організацію дорожнього руху. І також хотів би звернути увагу громадян, що на кожному перехресті буде знаходитись патрульний поліцейський, який також буде допомагати в регулюванні дорожнього руху. І слухайте вказівки, звертайте увагу та не створюйте небезпеці на дорогах. Заступник начальника управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Андрій Криворучко звернув увагу організаторів на наявність водойми поблизу проведення фестивалю. З його слів, потрібно або вводити заборону на купання, або ставити додатковий пост рятувальників. Ці та інші питання вирішуватимуть 14 травня. Завтра буде спільний виїзд на місце групи, яка визначить місця розташування водоймищ, місця розташування первинних засобів пожежогасіння, всі заходи, які необхідно виконати. Ми надамо їм всі наші рекомендації для того, щоб їх було втілено на місці і не допущено під час проведення заходу будь-яких надзвичайних ситуацій або подій. Окрім ДСНС та поліції, чергуватимуть також медики, діятиме інфоцентр та працюватимуть волонтери. Зі своїми наметами також можна приїжджати на територію кемпінгу, доставлятимуть питну воду, встановлять освітлення. У нас є особливі зони. Наприклад, турист не може сам виставляти там мангал, палити вогнище. Він може виставити свій намет, але він може його виставити в кемпінгу. В зоні кемпінгу. Він може виставити намети великі або ще щось, якщо це благодійні фонди, вони приїхали, вони хочуть роздошувати своїх діточок або там інвалідів. І, звісно, їм треба намет, може вони щось з собою привезли, вони заздалегідь з нами це поспілкувалися, ми вирішили, де воно має бути, де це буде безпечно і не буде заважати всім, то, звісно, це можна робити. Якщо людина приїхала і хоче заїхати прямо машиною всередину фестивалю, поставити, розкрити все, ні, такого не можна буде. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв відбудеться в селі Трихати Миколаївського району втретє. Цьогоріч – 17 по 19 травня. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко завершила виступи на турнірі WTA серії «Прем'єр-5» у Римі. У матчі першого кола українка поступилася 38-й ракетці світу представниці Казахстану Юлії Путінцевій. Матч тривав півтори години і завершився з рахунком 6-4, 6-2. Рахунок особистих зустрічей між суперницями тепер на користь Юлії Путінцевої – 3-2. Серед українок на римському турнірі також виступають Еліна Світ Торіна та Даяна Ястремська. Матчі за їх участі відбудуться завтра, 14 травня. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30, а я передаю слово нашій
позитивній команді нового дня. Тетяна Макушева та Ірина Федоровська продовжують зустрічати ранок разом з вами.